Дивіться, у нас вийшов новий соцсес, і більше того, дуже цікавий. Покажу його зараз. От так навіть краще буде. На першому місці Залужний, трохи від нього Буданов, далі йде помітне відставанням Зеленський. І його наздоганяє Терехов, Усік і Кім. Я вибачаюсь, у нас президент сповзає, притому сповзає в довірі. Тут навіть не підтримка якась на виборах, на електоральних, це довіра. Президенту довіряють менше, ніж очільнику його офісу і генералу Залужному. Але його наздоганяє Терехов, Усік і Кім. Що це таке? Незабаром за місяця 2-3 у нас будуть боксеру довіряти більше, ніж Зеленському? Можете пояснити, що відбувається і що ми спостерігаємо? Ні, ну ми спостерігаємо об'єктивний процес. Ми, до речі, з вами колись говорили, що це перший випадок, коли у глави офісу вищий рівень довіри, ніж у президента. Ну, тепер буде випадок, коли рівень довіри у очільника обласної військової адміністрації буде вище, ніж у президента. Ну, доцарувалися, доборолися, доправилися, що тут можна ще сказати. Зрозуміло, що ну, з цим, мабуть, щось на Банковій треба робити, тому, мені здається, і Буданову зараз і кидають потрошку на амбразуру з приводу таких контроверсійних, неоднозначних певних заяв, сподіваючись, що це якось повинно збити рівень довіри до нього. Але насправді в нього все нормально, в тому плані, що він дійсно в будь-який момент може розвернутися, сказати, що він там був проти якихось ініціатив і спокійно собі піти. Йому за це нічого особливо не буде. Ну, а з приводу там взагалі лідерства, от бачите, скільки вони там не намагаються лити в різний спосіб багнюки на Залужного, рівень довіри все одно найбільше залишається, не міняється, і ну, це теж дуже показова насправді історія. Володимир Зеленський Залужного взагалі немає в інформаційному просторі. Він там робить якісь заяви час від часу, або там з кимось зустрічається. Профільні. Ну, от останнє, яку я згадував, от він зі студентами зустрічався, наприклад, онлайн. І дуже, до речі, влучні речі казав. Дуже влучні. Ну, в нього ж традиційно він же вибудовує певне бачення, певну візію, і він її чітко прописує там в тих статтях, які в нього виходять. Він дає там привід для дискусії, там обговорення і так далі. Тому от офіс президента, ну не офіс, там, мабуть, і Зеленський, його найближче оточення, вони, звісно, от не знають, що з цим робити. Ну, а тут ще от опитування виходить. Правда, в тому опитуванні йому там типу намалювали перемогу на президентських виборах, але один тур тільки. Це важливий момент. Тому що ми всі бачили, ну з вами бачили моделювання другого туру, яке не публікують. І я розумію, чому його не публікують, тому що можна нарватися на санкції з боку Офісу президента. Там просто, ну, немає жодного моделювання, яке би давало перевагу президенту діючому. Він там і Буданову програє, а про Залужного я взагалі мовчу, тому що там розрив колосальний. Він програє 5 людям, п'ять осіб. Це взагалі страшна історія. Дійсно, йому може пощастити, в другий тур вийде Юра Бойко. Неймовірне щастя для нього. Але варіант такий, легше на вулиці зустріти динозавра. Це відверто, ніж Бойко вийде у другий тур. Тому, от я скажу чесно, мені це взагалі дивує. Мене дивує інше. Що Зеленський, попри те, що він розуміє, що нічого йому не світить, навіть не намагається хоч якось допомогти Україні вигрібти. Ну не світить тобі вже. Ну все, забудь, закінчуй мріяти про другий термін. Ні. Ні, він живе цим замість того, щоб жити перемогою України. Але у нас під цей час відбуваються події, м'яко кажучи, не найкраще. От сьогодні у Львові затримали стрільця по людях. З вікна, так, з пістолета Флобера, але знайшли. Більше того, також через стрілянину в Івано-Франківську поліція затримала чоловіка, який відкрив вогонь по іншій людині. Вчора відбулася стрільба у Києві, у Дарницькому районі. Позавчора двоє вели вогонь по людях в Чернігові. Все це відбулося після масового шутінгу в Києві, в Голосіїві. І це схоже на ефект Вертера. Ми знаємо це з літератури, коли публікується щось, або коли з'являється якийсь приклад, який знімає стопори і навпаки підштовхує людей сприймати це, що це вже нормально. І от ми бачимо цю хвилю.
В цей час голова Офісу президента Кирило Буданов, про якого ми сьогодні говорили, висловився проти володіння громадянами короткостволу, попри те, що сам володіє. І більше того, депутати володіють, офісні володіють, друзі президента володіють. Ми всі пам'ятаємо, як викладали про те, що Житков з кварталу отримав, попри російське громадянство, отримав нагородну зброю від Баканова. І до речі, де він зараз? В Америці. Виступає в Сполучених Штатах і розказує будні іммігранта. Ну, такі емігранти. А де ствол? А де ствол? Це теж це. В Америці. В Америці ж можна володіти. Так от. Буданов заявляє, що, за його словами, короткоствол не забезпечить реального захисту, а навпаки може призвести до значного зростання випадків насильства. І про це він повідомив під час Київського безпекового форуму. Але що ми спостерігаємо зараз, от, якщо ми те, що я перерахував? І чому ті, хто володіють зброєю проти легалізації короткостволу? Я, наприклад, був один з лобістів закону про зброю в минулому скликанні. Зараз загально 9 законопроєктів в парламенті, 3 в цьому скликанні. То що відбувається? Ми не отримуємо право на зброю для всіх громадян, короткоствол саме, володіння, носіння, зберігання і використання. Чи знову замовчать це і скажуть, ні, холопам не потрібно? Ну, взагалі це складне питання. Я знаю, що в нас суспільство дещо розділено в цьому плані. Ну, тобто, якась частина каже да, легалізація, якась частина каже проти. Я, наприклад, особисто, я завжди кажу свою думку, да, я схиляюся більше за легалізацію з певними обмеженнями, звісно, з певними застереженнями, які можна на етапи розбити і, виходячи там з цих етапів, потім їх впроваджувати, скажімо так, в життя. Але я так дивлюся, що значна частина представників влади не дуже цього хочуть. Мені здається, що вони просто побоюються, що таким чином буде реалізована на практиці відома приказка, да, що Господь Бог створив всіх різними, і тільки Кольт їх зрівняв, да, от в цьому плані. Що в них є певний страх, що тоді не буде в них монополії на насильство, і відповідно вони цим будуть користуватися проти безпосередньо громадян України. Але я думаю, що ми безальтернативно все одно прийдемо до цього, оскільки в нас також в суспільстві зараз багато зброї на руках, вона просто не є задекларованою, і треба буде цю проблему якось вирішувати. А найкращий спосіб – це, в принципі, легалізація, тому що це дозволить зняти там низку питань. Єдине, що от знов-таки Верховна Рада повинна була б вже зараз сідати і активно починати пропрацьовувати це питання. Тобто активно працювати над тим, щоб ця зброя була легалізована і в майбутньому, да, і відповідно не виникали якісь суперечливі моменти, які будуть пов'язані з її використанням. Якщо такі розмови в парламенті почнуться, значить тоді влада більше схиляється за легалізацію. Якщо нічого цього не буде, значить влада буде вважати, що зброєю повинні володіти обмежене коло осіб, наближених відповідно до влади, і це буде надавати їм додаткові неконкурентні переваги порівняно з іншими громадянами України. Тут все дуже просто і банально. Тут насправді немає сенсу якісь підводні камені шукати, тому що воно все отак працює. Що я можу сказати? Я з вами погоджуюсь. Єдине, що додам. Я за легалізацію зброї з чіткими виписаними умовами проходження перевірки у нарколога і психіатра, щорічна перевірка, тому що стан людини змінюється. Окрім того, навчання, обов'язкове навчання, бо володіти без навчання – це небезпека і для самої людини. І всі закони повинні бути урегульовані. Право на носіння, володіння, використання – це все повинно бути прописано. Тож, дозвільна система, дозволи нарколога, психолога, навчання і відповідальність людини. Більше того, з високою покаранням за те, що хтось комусь продає довідку про його стан для отримання цієї зброї. Максимально 15 років з конфіскацією і пояснення на масовому рівні, що на загальному рівні в країні, що коли ти комусь продаш, то потім він може прийти до тебе з цією зброєю і до твоєї дитини. І це небезпека.